Любіть життя, шануйте кожен день, робіть йому коштовні подарунки. З колосся золотого і з пісень, з натхнення творчого, з окриленої думки. І з дружби, що не губиться в роках, любові, що палає, наче завтра. Тримайте майбуття в міцних руках, у нас, у вас безсмертя наше, наше завтра. До школи запрошуються учні 2-10 класів.